Я дівчинка, зі мною завжди щось стається. Мама каже, що я неуважна. Вчителька говорить, що я малюю русалок у зошиті. А тато думає, що я люблю солодощі. Дорослі взагалі кажуть, що треба завжди думати. Я і так весь час думаю. Доросла. Тільки чомусь дорослих є друзі. А в мене нема. Може вони і є. Але вони мене не помічають. От якби я заблукала, потрапила до лісу, а там ще й вовки, і темно, і страшно, і взагалі. Ой, мама! Якісь дерева. Тільки зачіска зіпсувалась. Ці вічні хвостики. Хвостики? Хвостики! Вовки! А це що за дивний собака? По-перше, я залізний вовк, дівчинко. Доброго дня! Це ти, дівчинка з риб'ячим хвостом? Ви розумієте, я не навмисно. Цей хвіст він якось сам виріс. Я стояла, а тут ліс і ви. Ой, мені ж не можна розмовляти з вовками. Нам треба поспішати. Сонце вже сідає. А ти не вкусиш? Ні, не хвилюйся. Щось я заморився. Тут переночуємо, а вранці знов поскачемо. Як скажете, але холодно тут якось. Звісно, холодно. Нема чим багаття розповіти. Здається, хтось чекає на зустріч. Зірка вже впала. Ви такий жахливий? І всілякі цікаві у вас тут залізяки. Ой, а що це у вас за таке куліщатко крутиться? Крутиться, бо так мені потрібно. У вас такі вусики кумедні? То що, будемо спати? Добре. Тільки я без казку заснути не можу. Мені мама на ніч завжди казки розповідає. Може ви розкажете? Ну хоч одненьку. Гаразд. Але в мене всі казки страшні. Було це в ті дивні часи, коли люди ще мали крила. І вміли літати, немов птахи. І був у них мудрий цар, володар тієї країни. І в нього було 3 сини. Все б нічого, але сини його завжди сварилися один з одним, бо кожному хотілося самому стати царем і літати вище за всіх. І єднало їх лише ненависть, зневага і ворожнеча. І так сильно вони влади жадали, що вирішили оманою та хитрістю позбутися свого батька та зайняти його місце. І ось якось заманили вони його вночі у велику клітку та зачинили за ним важкі двері. І відразу почали сперечатися, хто з них буде царем. Так вони жахливо лаялись, що почали бити одне одного. Вони кричали: «Я не сильніший, я цар!» «Ні, я цар! В мене багатство більше, ніж у вас всіх! Мені володарювати!» А старший, що був хитріший за всіх, це саме він придумав, як батька позбутися, промовив: «А чого б це нам, браття, не царювати разом? І будемо втрьох літати вище за всіх!» І тоді старий цар, який ставав ще далі сумнішим у своїй клітці, промовив до них: «Був я поганим батьком, та й не виховав вас як слід. Схожі ви на страшенне чудовисько, наїм і станете, бо не маєте ви ані світла в душі своїй, ані доброго серця». Ще не встиг домовити він страшне прокляття, а сини перетворилися на бридку потвору, а сам він на велетенського чорного птаха. А люди з тієї пори забули, як літати. Ось моя казка. Щось я вчора рано заснула від тієї казки. Дуже вже страшна була. І де це залізний собака подівся? Щось смачненьке? Смачненьке! Ой, хто ви? А я вже зачекався на тебе. Дивись,
А ззаду в тебе риб'ячий хвіст. Тримаєш завітну мрію? Ну, не знаю. От якби я вміла літати... Так, дуже влучно літати. Так, літати вище за всіх. Треба тільки ключика від твоєї мрії придбати. Вибачте, будь ласка, а ви хто? Тільки ключ той далеко. За лісами, за горами, за ріками і морями, і таке інше. Три чарівні країни треба пройти. Як же ж цього ключа дістати? Тобі не поталанило, бідолашна дівчинка. Іди вже, твоя мрія чекає на тебе. Ще зустрінемось. Оце так дива. З'являються, зникають. Ну що, бачила когось? Ой, це ти, Вовчику, не повіриш. Тут таке сталося. Воно як з'явилося і розмовляє саме з собою. Ну? Мені тепер потрібно шукати ключа від своєї мрії. Тепер ти повинна мене попросити, щоб я відвіз тебе у далекі краї. Я ж казав тобі, я залізний вовк. А ти мені справді допоможеш? А вже ж. Тільки щоб здобути ключа від тої мрії, ти неминуче потрапиш у загадкові країни. З цих країн жоден ще не повертався. Але довести тебе туди я зможу. Ну? Що ну? Поїхали. Сідай вже мені на спину, бо в пащі ти мені дихати заважаєш. Так скоріше доїдемо. Вовчику, ти там як? Як? Як вовк, який провалився в яму. Вовчику, а що мені тепер робити? Тримай оце зернятко, збережи його та пам'ятай про мене. Що? Піймала! Час та простір не мають меж. А, підеш прямо, там будуть паперові двері, до них і зайдеш. Паперові двері? Зустрічі та розлуки трапляються щомиті на життєвому шляху. В дивних країнах знай, що на деякі речі треба дивитись під іншим кутом. Відкривай тільки ті двері, що для тебе призначені. А головне, пам'ятай про ключа від своєї мрії. Може ти спробуєш звідти вилізти? Вовчик, ти там не цей. Я зараз швидко, я повернуся. Паперові двері? Здається, столові прибори лежать рівно. А, це ти? Ти якраз вчасно, сідай. Зараз вечеряти будемо. На сьогодні пиріг з рибою. От тільки треба його розділити на 8 частин за 3 розрізи без залишку. Бо зараз мої чоловіки повернуться. З дитинства ненавиджу пироги з рибою. А розділити, дітненько, давайте. Це ж просто. Може і просто. Але маєш тільки 3 розрізи зробити, а частин 8 отримати. Так, як же його розділити? Знову. Ой, треба скоріше розрізати, бо як прийдуть мої чоловіки і не буде в них вечері, то вони тебе з'їдять. А де ж зернятко? Куди ж ти полізла? Ну треба ж пиріг ділити. Ну швидше, скатертину не чіпай. Вовчику, треба нарешті під іншим кутом дивитися. Вони будуть задоволені.
Бінго! Хто-небудь є вдома? Яка несподіванка! Дівчинка з риб'ячим хвостом хидим живе! Здравствуйте! Ви розумієте, якось тут все дивно сталося? Вовк, яма, папірці... Не треба сентиментів? Сьогодні вечір знайомств! Нарешті мрії збуваються. Не впізнала? Залишилась остання країна. Якщо вийдеш через ці двері, отримаєш ключа від всіх мрій. Якщо ні, заберу твою душу. Не прощаємося. Як же мені потрібні двері знайти? Ой, якби я загнятку не загубила, може і впізнала б потрібні двері. Потрібні двері. Так ось воно! Відкривай тільки ті двері, що для тебе призначені. Перемогла. Іди до своєї мрії. До речі, ключа не потрібно. Для тебе зараз відчинені всі двері. Слухайте, а чи не можна трохи змінити мрію? Розумієте, я там зернятко загубила. Може, це і не важливо? Дівчинка, і зі мною завжди щось стається. А ще я вмію відчиняти будь-які двері. Я дівчинка. Дівчинка з риб'ячим хвостом. І в мене є вовк. Чудовий світ.